В ефірі вечірній випуск новин у студії Олександра Євдокимова. І сьогодні ми поговоримо про таке. У Криворізькому районі атовець підірвав себе гранатою. Надійшло повідомлення про те, що щойно у одному з домоволодінь у селищі Лозоватка пролунав вибух. Як у Дніпрі відзначали Всесвітній день театру. Театр – это как особая атмосфера, в которую ты проникаешь каждый раз, когда приближаешься, когда работаешь самостоятельно, когда приходишь в театр, когда выходишь на сцену и когда просто живешь в повседневной жизни. У Дніпровському історичному музеї відкрили виставку сучасної вишивки. Работа около 100, они разные. Есть работа в технике вышивка крестом, бисером, лентами, микровышивка. Есть прикладного характера работы, есть работы, которые вешают на стену в виде картин. У Криворізькому районі сімейна сварка завершилася самогубством. Ветеран АТО підірвав себе гранату через сварку з дружиною. Трагедія сталася у селі Лозуватка. Поліція розпочала розслідування за статтею «Самогубство». Лозуваткою поширилася чутка про самогубство 32-річного чоловіка. Валентина говорить, вибух, схожий на відголосок вибухових робіт, у кар'єрі чули на сусідніх вулицях. Одразу не надали особливого значення. У селі до них звикли, каже жінка. Пізніше стало відомо. Після сварки з дружиною ветеран АТО вчинив самогубство. Ми тільки дійшли до цього місця, почули, що хлопок такий, і ми прийняли, що це десь взривом взривають, знаєте, на кар'єрі, це саме собаки загавкали. Така приємна пара, культурна, вихована, за конфлікти взагалі ніхто ніколи не говорили. Навіть не можна представити, що така людина могла загинути. Вечером йшла, то вже ж усі гомоніли, сусіди всі виходили, толком ніхто нічого не знав. У селі родину знали добре, каже сусідка Ніна. Молода жінка працювала вчителькою, а її чоловік служив за контрактом кінологом. Останній рік пара проживала у Кривому Розі. За кілька днів до трагедії в родині сталася сварка. Від чоловіка дружина поїхала до батьків. Через два дні боєць спробував помиритися. Але на прохання повернутися додому жінка відповіла відмовою. Атовець зачинився у вбиральні та підірвав гранату. Коли случилася ця трагедія, я не була вдома. Ну, вони хороші, сімейні хороші, це дружні і все. Щось так. Поки ми прийшли додому, це я бачила тут, зі машини, міліції і все. Говорити з журналістами родичі загиблого відмовляються. У чоловіка залишилися двоє дітей – трирічна донька та син від першого шлюбу. Відкрито кримінальне провадження, справу розслідують як самогубство. 26 березня о 14:40 до чергової частини Криворізького відділу поліції від очевидців надійшло повідомлення про те, що щойно у одному з домоволодінь у селищі Лозоватка пролунав вибух. На місці події терміново прибула слідча оперативна група, які з'ясували, що 32-річний чоловік, узявши зі собою ймовірно гранату РГД-5, увійшов до одного з господарського приміщення на території домоволодіння та підірвав себе. Від отриманих травм він помер на місці. Наразі слідчими розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченої частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою самогубства. Віталій Лисенко, Тетяна Якимчук, Артем Кравченко. Новини 51-го. 27 березня близько 4 ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у студентському гуртожитку номер 3, де проживають студенти Національно-гірничого університету. Вогонь зайнявся в одній з нежитлових кімнат на 10-му поверсі 11-поверхівої будівлі. За повідомленнями Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області, рятувальниками на свіже повітря було виведено 22 чоловіка, з них 5 у засобах індивідуального захисту органів диху. Загиблих та постраждалих немає. Причини загоряння з'ясовуються. У Кривому Розі можна безкоштовно пройти обстеження у мобільному флюорографі. Вони працюють за графіком у кожному районі міста. Пересувні флюорографи розташовані на ринках біля багатоповерхівок та поряд із зупинками. В одному з таких місць провели спільну акцію «Квітни, а не хворій». Майже 3 тисячі мешканців Кривого Рогу пройшли безкоштовне обстеження у мобільних флюорографах. Цього разу спеціальний автомобіль розташували біля місцевого ринку. За здоров'ям просто ж так не послідиш і тяжело. В лікарні зараз складно. Робоче місце в одному,
місці. Дуже далеко, неудобно. А тут по місту жительства дуже удобно. Рядом вдом і те саме. Просто для профілактики. Туберкульоз кості, туберкульоз почек, туберкульоз буває різних органів. Тому боротися, звісно, з паличкою, це потрібно систематично проходити. Серед обстежених цього року зафіксовано 24 випадки підозри на туберкульоз. У їх числі 7 випадків пневмонії та 8 онкодихальних органів, каже Дмитро Севенко. Лікар відзначає поширення захворюваності на суходи серед дітей та зниження випадків серед дорослих. Туберкульоз він є, він нікуди не дівається. І, к сожалению, цифри по місту Кривому Рогу залишаються неутішительними. Відмічається, будемо так говорити, стойка тенденція к зниженню даного заболівання. Тобто, якщо за 2017 рік показатель заболівших туберкульозом по нашому городу составив 87,9, то в 2016-му він був 94,5. Поширення хвороби Дмитро Севенко пов'язує із тривалою відсутністю вакцини та небажанням батьків прививати малечу. За його даними, у Кривому Розі від вакцинації дітей від туберкульозу минулого року відмовилися майже 200 батьків. Ольга Михайлова, Тетяна Якимчук, Владислав Негруце. Новини 51-го. Актори на сцені та у залі. У Дніпропетровському театрально-художньому коледжі відзначили Всесвітній день театру. Свято започаткували понад півстоліття тому. Загалом у нашому місті працює 7 театрів. Цьогоріч у Дніпрі 27 березня до Дня театру організували концерт та виставку фоторобіт. На сцені майбутні актори, ведучі та майстри лялькового мистецтва. Так у Дніпропетровському театрально-художньому коледжі відсвяткували Всесвітній день театру. Віолета навчається на третьому курсі, каже, з професією визначилася ще у дитинстві. В майбутньому мріє грати на сцені. Театр – це як особлива атмосфера, в яку ти проникаєш кожен раз, коли приближаєшся, коли працюєш самостійно, коли приходиш в театр, коли виходиш на сцену і коли просто живеш в повсякденній житті. Я желаю себе продовжувати розвиття і чувствувати професію, і чувствувати себе з нею. Другокурсник Едуард опановує професію актора театру «Ляльок». Хлопець говорить, спеціальність обрав методом виключення. Каже, хисту до точних наук ніколи не мав, а от робота на сцені його зацікавила. Театральний процес, він відрізняється максимально від всього, що є в будь-яких інших професіях. Це якась видержка. Это физические нагрузки, это психологические, моральные нагрузки, это игра на грани, это эмоциональное состояние, это очень хорошо. На концерт до Дня театру студенты подготовили свои дебютные номеры. Директор Дніпропетровського театрально-художнього коледжу Микола Беркатюк говорить, щороку до навчального закладу вступає до півтисячі дітей. Їх спеціальність, яка покликана давати прекрасне, вона надзвичайно така, знаєте, проблематична. Тому що кожного дня, кожного року і весь все життя треба доказувати, що ти на щось здатен. Здатен творити, здатен захоплювати, здатен запалювати. У Дніпропетровському будинку мистецтв відкрили виставку, яка складається з робіт художників театру та фотографій з вистав. Авторка експозиції Марія Ткаченко. Жінка працює художницею, створює ескізи для костюмів. Розповідає, за допомогою цієї виставки хотіла показати життя театру за лаштунками. Це багато людей, яких ми не знаємо, ми не бачимо, але які участвують в створенні спектаклів. Тому от хорошо вот было бы, чтобы люди, ну, как бы, посмотрев спектакль, потом, придя на эту выставку, бы увидели, как это планировалось первоначально, что из этого вот удалось реализовать. В экспозиции, окрім эскізів костюмів, представлені фотографії вистав. Автор знімків Микола Кошель розповідає, його робота – частина життя театру. Ми, казалось би, з краю, да? Но ми несемо в історію слід, і поэтому... Поэтому я считаю, что я доволен тем, что я оставляю какой-то след в этом творчестве. Выставка працюватиме до 12 квітня у будинку мистецтв. Юлія Зягінцева, Яна Стойкова, Кирило Новіков. Новини 51-го.
У Криворізькому драматичному театрі імені Шевченка показали прем'єру спектаклю «Самовбивця» за забороненим у радянські часи твором Миколи Ердмана. У виставі були задіяні більше 30 акторів. Головну роль зіграв Андрій Васих. Його персонаж – радянський безробітний. Після сімейної сварки герой сімейн посікальників наважується на самогубство. А всі оточуючі пропонують це зробити в ім'я вигідної ідеї. Конечно, ну, очень крутая, если так говорить современным сленгом, потому что она достаточно яркая, достаточно со своей проблематикой, при том проблематикой, которая сегодня у многих, скажем так, людей, потому что сама история самоубийства, то есть как бы он просто это сказал, а люди этим начали пользоваться. Тема и идея пьесы очень гениальна, это отношение общества к человеку. У Дніпрі визначили переможців фестивалю конкурсу «Січеслав-2018». Участь у ньому взяло 16 театрів із Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда та Кам'янського. Загалом актори зіграли 24 вистави. Фестиваль проводиться 26 раз і є найстарішим в Україні. Визначили найкращих. 26 березня завершився обласний фестиваль «Січеславна». Долучилися до конкурсу в цьому році 16 театрів. Організатори фестивалю визначили, що гран-при отримують двоє номінантів, зазначає Олександр Шароваров. В цьому році було прийнято принципіальне рішення про те, що буде два гран-при. Це гран-при на кращий спектакль для дітей і кращий спектакль для взрослих. Это гран-при абсолютно имеют одинаковую как бы, ценность и значимость. Победителям гран-при вручается, кроме статуэтки Сечеславна, дипломов, еще и кроме всего денежные призы в размере 25 тысяч гривен. Переможцем за найкращий спектакль для дорослих став Дніпровський театр «Віримо» з виставою «На краю світу». Радость за свой театр, потому что Дніпровський молодежный театр «Вірим» с очень большими планами, с очень большими амбициями, и любая награда на любом фестивале – это ступенечка вверх. Мы показали две работы «Порцеляновый кролик», режиссуру которого отметили Варвара Воронина, и премьеру «На краю света». Переможцем за найкращий спектакль для дорослих став Дніпровський театр «Вірим» з виставою «На краю світу». Ну, сама постановка шла месяц, а готовили мы его где-то 2,5-3 месяца. Ольга Михайлова, Олександр Жиделев, новини 51-го. У Дніпровському історичному музеї відкрили виставку сучасної вишивки. На ній представлено близько 100 картин. Це натюрморти, ікони, пейзажі, орнаменти та візерунки. Усі вони різняться технікою декоративного вишивання. Їх представляли 20 дніпровських майстрів. Більше про експозицію у наступному сюжеті. Павло Макарейхін почав займатися вишивкою під час реабілітації після двох інфарктів. Тепер, каже, займається цим професійно. Над представленими на виставці картинами працював від 3 до 6 місяців. Я в цьому році виставив 10 робіт. Старався виставляти ті роботи, які рідко з'являються взагалі серед інших учасників. Тобто індивідуальні розробки. Цих ікон практично мало у кого є. Потому что предпочитают другие индивидуальных разработок украинскую тематику, индивидуальные разработки пейзажей. У складі експозиції дві роботи Юлії. Жінка почала вишивати 10 років тому, говорить. Це друга виставка, на якій презентують її картини. Кожну з них вона вишивала близько 3 місяців. Майстриня розповідає про одну із своїх робіт. Це вінтажна картинка, на якій зображена дівчина озорна, задорна, в нарядах старинних. Вот. И она, радуясь первому снегу, набрала полную охапку снежков, налепила и ожидает, ну, наверное, какого-то такого трошки пихатого пана. Вот. И, значит, на картине изображено вот, предчувствие кульминации этого свидания. Вот.
Думаю, що через одну хвилину вже буде він обстрілян, поражен і сражен на повал. Картини створювали два десятки дніпровських майстрів, говорить співорганізатор виставки Ірина Заєць. Роботи около 100, вони різні. Є роботи в техніці вишивка крестом, бісером, лентами, мікровишивка. Є прикладного характеру роботи, є роботи, які вішають на стіну в виде картин. Більше прикладних робот в цей раз, маленьких робот, мініатюр робот, какие-то еще особенности, ну, достаточно сложные техники, достаточно большие, крупные работы. Экспозиция розташована в Дніпропетровському історичному музеї. Виставка триватиме до 15 травня 2018 року. Вікторія Журавель, Микола Ходолій, новини 51-го. «Укрзалізниця» призначила додаткові поїзди на Великодні свята. Всього на початок квітня їх побільшає на 8. Додаткові рейси будуть здійснюватися з 4 по 10 квітня. Поїзди курсуватимуть на таких напрямках, як Харків, Ужгород, Черкаси, Львів, Дніпро, Одеса та Костянтинівка, Одеса. Додаткові рейси на ваших екранах. А на цьому у мене все. Більше новин. В наступних випусках на все добре.